Маріуполі взагалі життям це складно назвати, тому що Маріуполь зруйнований не тільки ззовні, а й всередині, якщо можна так висловитись. Тобто всі мережі комунікаційні, каналізаційно-насосні станції, комунікації, водогони, внутрішньобудинкові і внутрішні мережі в місті, вони також є зруйновані. І тому зараз в Маріуполі, який є саме територія, я називаю Маріуполя, окупована, тому що саме місто зруйновано фактично на 90%. Тому в даному випадку люди також, ті, які лишилися, лишилось це більше 100 тисяч населення в Маріуполі, вони готують їжу на відкритому вогні, у них немає газопостачання, водопостачання і та система водопостачання, яка забезпечувала Маріуполь, взагалі система водопостачання області таким чином влаштована, що окупована територія залежить від підконтрольної території, яка була до 24 лютого, а Маріуполь, як крайнє південне місто області, воно залежить також від тимчасово окупованої території. І у зв'язку з тим, що було пошкоджено, точніше, повністю зруйновано гранатометним пострілом ще 19 лютого трансформаторну підстанцію, там, де здійснюється перекид води саме на південь області, на Маріуполь. Постачання води неможливо у місто Маріуполь і пошкоджені самі водогони. В Маріуполі є Старокримське водосховище, це в передмісті Маріуполя, яке використовувалось як запас резервної води для міста. Там, по нашим підрахункам, тому що це комунальне підприємство області, обслуговує вода Донбасу, там був води запас приблизно на 6 місяців. Втім, його закачувати повністю зруйновані і насосні станції, і, як я вже сказав, самі водогони. Тому відновити водопостачання міста Маріуполя, відновити електропостачання таким підходом це може тільки держава Україна. Це, що показують пропагандистські канали, вони, якщо ви звертали увагу, вони показують окремі так звані житлові квартали, де вони будують там такі модульні будинки, будують будинки швидкого, більш швидкі по своїй забудові, але ці квартали, як вони називають, а насправді це декілька будинків, вони будуть виключно для так званого обслуговуючого персоналу Маріуполя. І тут немає жодного якогось злорадства там, але я розумію систему і що її побудувати, просто збудувавши будинок, неможливо. Тому відновлення необхідно глобальне, і воно можливо тільки з підконтролем. З підконтрольної частини Донецької області, і тому як висновок держави Україна після деокупації території.